Кілька слів про хостел. Проспект Незалежності, 18, під'їзд 3. І ми заходимо. Код від домофона вам дадуть. Коли ви зможете кімнату. Тільки піднімаємось на 4-й поверх. Людина не випадала. Третій. Четвертий. Ліжко відмежування. Лет. Вигляд світла. І ми об'єднуємося. Така штучка крива. От моє місце. Домик. Ліжка. Розетка. Все. Що нове для комфорту. Ну, для мого невибагливого комфорту. Цього більш ніж достатньо. Тому, якщо ви не привикли до розкоші,
вполне приличный вариант. Пізніше покажу кухню, коли там нікого не буде.